Вітаю, цей брифінг присвячений викриттю пропаганди держави-агресора, яка в своїх заявах офіційних осіб більше не приховує. Метою війни є не просто окупація певних територій, а знищення України як держави, а також геноцид українського народу. Змушені розпочати з коментаря щодо заяви колишнього президента Росії, а зараз заступника голови Ради безпеки Росії Медведєва, який в інтерв'ю російським журналістам дозволив собі декілька відвертостей, які прямо вказують, що війна є геноцидом України. Отже, в своїй заяві Медведєв сказав: «Якщо до Києва треба дійти, значить треба йти до Києва. Якщо до Львова, значить треба йти до Львова. Для того, щоб істребити цю заразу». Цитують Медведєва російські пропагандистські ресурси. А що ж насправді це означає? Росія спробувала дійти і до Києва, і до Львова, але закінчилось це дуже сумно для її збройних сил. І зараз вони цими словесними вправами просто намагаються залякувати як Україну, так і європейські держави, які допомагають Україні вистояти для того, щоб припинити постачання озброєнь. Але інші заяви Медведєва прямо вказують на те, що він не визнає взагалі право українців на існування в межах суверенної держави. «Україна – це взагалі частина Росії, скажемо по-чесному, це частина Росії», стверджує офіційна особа, друга в ієрархії російської влади. Но в силу геополитических причин и в силу истории того, что произошло, мы долгое время мирились с тем, что мы живем в разных квартирах, заявив Медведев. Тобто, таким чином, заяви офіційної посадової особи підтверджують те, про що давно казала українська влада на всіх міжнародних майданчиках. Геноцид українського народу лежить в основі цієї війни. Знищення не тільки військових цілей, але й цивільного населення – українців. Звертаю на себе увагу і те, як боляче прореагувала російська політична влада на ордер на арешт Путіна, виданий Міжнародним кримінальним судом. Той самий Медведєв почав погрожувати державі НАТО, Німеччині, стверджуючи, що ракети полетять в Бундестаг і в офіс канцлера, а також в будівлю Міжнародного кримінального суду в Гаазі, якщо ці держави арештують Путіна. Ну, зрозуміло, що ці заяви є просто бравадою, а нічого спільного з реалією не мають, тому що і Німеччина, Нідерланди входять до НАТО, захищені парасолькою НАТО, і жоден удар з боку Росії їм не загрошує, на відміну від України. І це дуже добрий аргумент нагадати цим країнам, що Україна боронить весь цивілізований європейський порядок денний від держави, яка перейшла в середньовічні традиції, атакуючи нашу територію. Цікаво також прореагував і спікер Думи Володін, який стверджує, що начебто суддям, які винесли рішення про арешт Путіна, був даний хабар, цитую дослівно: «Стало звісно, що Євросоюз заплатив Європейському суду, який приймав рішення. Це корупція, це прямий підкуп суддів. В цьому питанні треба розбиратися, переміщати із Брюсселя в Лефортово». Це територія, тюрма на території Росії. Зрозуміло, в голові Володіна не вкладається, що можуть бути чесні судді, а не такі, як в самій Росії, які приймають рішення виключно за політичним тиском або хабарями. Ну і цікаво слідкувати за тим, як російська пропаганда все більше наслідує пропаганду нацистської Німеччини. Зокрема, прямо під камери в школах навчають дітей піднімати руку в нацистському вітанні і казати гучно хором фразу «Я русський», наслідуючи найгірші приклади пропаганди Геббельса. І ще один приклад брехні на сам кінець, який в розумінні росіян має показати страждання українців від української влади. Зокрема, на Russia Today, на ресурсі Україна.ру вийшли публікації про те, що начебто в Києві замість хліба тепер продають некий хлібний продукт із чорствих остатків непроданого хліба. І о можливому дефіциті хліба на Україні говорять з початку року, стверджує російський ресурс. Це є брехня. Як з'ясувалося, навіть інтернет-портал хлібокомбінату, який начебто готує таку продукцію, є фейковим. А на справжньому сайті нічого немає про такі от хлібні продукти. В Україні немає дефіциту хлібу, а єдине, що сталося, це дефіцит хлібу на міжнародних ринках. І Україна вжиті заходи для того, щоб його подолати і українське зерно потрапило до найбідніших країн світу. На цьому заклик традиційний – не вірити брехні російських пропагандистів, довіряти українській владі і дивитися, в тому числі за кордоном, на англійській мові або російської мови, український канал Freedom, а також український телемарафон. Вони, ці медіа, повідомляють правду про те, що відбувається в Україні, на відміну від пропагандистських ресурсів держави-агресора. До зустрічі!